починаємо майстер-класи Санти. Блискавка вчора повідомив, що йде на пенсію. Ти чула це, Хейзел? Це мій шанс довести, що я не гірший за будь-якого з оленів. Це Еліот. Давай, Еліот, вперед, вперед, вперед! Еліот – маленький поні. Нарешті я пробіг за 17 секунд. Ти на 127-му місці. І великий мрійник. Якби вони хоч дали мені шанс. Я знаю, що можу бути в команді Санти. Я це знаю. Ти зможеш! І ось чому пані та козлопанове біля Санти завжди олені. Напередодні новорічних свят. Саме тут олені стають героями, хлопці. Агов, дитяча група тренувалася минулого тижня, малий. Мінімен, ти збираєшся здаватися, коротун? Я ніколи не здаюся, звикай до цього. Олені бовдури, вони завжди були бовдурами і бовдурами залишаться. Навіть Санта це розуміє. Санта! Якщо ти йдеш за покликом серця, великі мрійники і мрії мають великі. Коліна, копита, давай ще раз! То зможеш все. Ти це зможеш! Цей малий справді крутий. Дивись, не зганьби мене. Вітаю усіх з Різдва! Зрештою, ми тримаємося разом, і це найголовніше. Великі мрійники і мрії мають великі! Еліот. Найменше оленя Санти. 27 грудня у кіно.